Добрий день, дорогі друзі, гості мого каналу, а також шановні підписники. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі та ділитися найкращими рецептами. Сьогодні пропоную звернути увагу на особливу страву, економну, пісну і неймовірно смачну. Це квашену капусту з білими грибами. Будь-який інгредієнт у цьому переліку – справжня скарбниця вітамінів та мікроелементів, не говорячи вже про чудовий смак та аромат. Що нам потрібно для приготування цієї духмяної капусти? По-перше, 150 грамів сушених білих грибів – боровиків. Вони є королями грибів. Тому, де боровики не були присутні, це завжди придасть страві особливого колориту. Але якщо білих грибів у вас немає, можна брати інші. Заливаємо боровики холодною водою, гарно перемішуємо та залишаємо мінімум на 40 хвилин, максимум на цілу ніч. У останньому випадку варити гриби не доведеться довго, не більше 15 хвилин. Якщо ж залишити їх набухати лише на 40 хвилин, тоді час варіння збільшиться до 25 хвилин. Отже, пройшла ніч. Дивіться, як гарно набухли грибочки. Тому зайву рідину потрібно злити. Налити у 5-літрову каструлю 3 літри води і насипати туди гриби. Далі доводимо все до кипіння та варимо 15 хвилин. Оскільки, як ви знаєте, вони замочувалися цілу ніч, потім гриби виймаємо з каструлі на сито, зсіджуємо і нарізаємо невеличкими шматочками. Після цього очищаємо 4 цибулини та подрібнюємо їх кубиками. Далі беремо пательню 28 сантиметрового діаметру, наливаємо на неї 2 столових ложки олії та висипаємо цибулю. Смажимо овоч до м'якості, а пізніше додаємо шматочки боровиків. Продовжуємо смажити 1-2 хвилини, а потім засипаємо 1 кг квашеної промитої капусти. Є важливий нюанс. Якщо капуста не дуже кисла, то вона не потребує попередньої обробки. Але якщо навпаки кисліша, ніж треба, то її потрібно проварити у воді 1 годину. Підготовлюємо спеції до нашої страви. Це копчена паприка 2 чайних ложки і по пів чайної ложки пекучого та чорного або змішаного перцю. Пекучий перець класти не обов'язково, це для любителів гостренького. Додаємо приправи до нашої тушеної капусти. Рівномірно перемішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо 10-15 хвилин. Не забудьте періодично помішувати страву. У кінці обсмажуємо капусту з грибами без кришки 2-3 хвилини. Зараз викладаємо готову тушковану капусту з грибами на тарілку та покуштуємо її. Ви не уявляєте, наскільки це смачно та соковито. До речі, в мене на каналі є дуже багато рецептів з таким корисним інгредієнтом, як капуста. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок. Смачного та продуктивного вам дня!